Загулявся допізна, ночую на вулиці. Студентам набридло ночувати просто небо через суворість вахтирів, які не пускають до гуртожитків після півночі. Через нічну заборону хлопці лазять до кімнат із ризиком для життя через вікна та балкони. Відомо чимало випадків, коли юнаки каліжаться або й гинуть. Про спільне житло суворого режиму знає наша Оксана Топальська. Годинник пробив північ, ночуй на вулиці. Таке правило радянських часів діє майже в усіх студентських гуртожитках. Національного університету будівництва і архітектури – не виняток. Вхід заборонено з 24 до 6 ранку. А де той час проводити? Гуляємо. Про заборону заходити вночі написано і в оголошенні біля вахтера. Чому студентів не впускають до кімнат після півночі, запитуємо завідувачку гуртожитку. Вона об'яву ніби й не писала. Каже, заборони немає. Студентів багатьох не впускають до гуртожитків. І вони змушені ночувати на вулиці. Та божизба, ви що, такого? Я не чула такого, наприклад. Не чули і не знаємо ми такого. Вони всіх запускають. Ми не оставляємо дітей на вулиці ніколи. У КПІ заходити до студентського житла посеред ночі дозволили від минулої осені. Після загибелі студента, який випав із балкону третього поверху і помер від численних переломів. Однокурсники святкували день народження і о 3-й годині вирішили купити пива. Вийти через двері вони не змогли, тож полізли через вікно. Молодь зізнається, коли консьєржки зачиняли вхід, чимало хлопців лазили балконами. Студенти, особливо молодших курсів, гаряча кров, я сам в той гуртожиток так лазив по балконам. Роками вже знають, як туди лазити, і ці решотки, по яким там лазять, їх не міняють. Тому це вже з покоління в покоління передається. Ще Олег Скрипка туди лазив свої студентські роки. Після загибелі хлопця студентська рада звернулася зі скаргою до міністра освіти. Табачник надіслав ректорам рекомендацію пускати молодь вночі. Проте зазначив, що відчиняти двері чи ні мають визначати на педраді. У столиці до поради прислухалися тільки в КПІ. Встановили дзвінки до чергових. Я відкриваю гуртожиток і впускаю їх. Перевіряю їхні документи, пропускають. Студенти молодших курсів не проти, щоб керівництво вишу повернуло нічні обмеження. Кажуть, якщо двері зачинять у півночі, буде більше нагоди вчитися. То виходить, у студентів більше часу там на всякі гулянки туди-сюди, і це виходить трошки бардачок. Що б не зробили, все одно знайдуться люди, які будуть влазити всякі передряги, і які будуть шукати свої приключення на свою голову. Анна навчалася в університеті в Будапешті. В Угорщині ні вахтерів, ні озброєних охоронців у студмістечках не зустрічала. Така картка, треба було її просто прикласти, і воно спрацьовувало, і двері відкривалися. А так, загалом, цілодобово студенти могли цілодобово потрапити до гуртожитку в місце, яке відведено не вахтером у гуртожитку, а державою, фактично, яка платить за їхнє навчання. Режим в українських гуртожитках студенти називають ще й нагодою для дрібної корупції. Кажуть, чимало їхніх знайомих носять вахтерам хабарі і за 20-30 гривень чи коробку цукерок потрапляють до помешкання. Оксана Тупальська, Володимир Юр'єв, ТВАЙ.